Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Унікальна операція українських військових і Служби безпеки України у Криму. Внаслідок ударів безпілотників та ракет «Нептун» було знищено російський комплекс протиповітряної оборони «Тріумф». Таким чином, кількість засобів протиповітряної оборони на території окупованого Криму зменшується, можна сказати, і з кожним днем. І так, спостерігачі вже помітили, що реально окупований росіянами ще 2014 року Крим не прикритий засобами протиповітряної оборони. Удари по Севастопольському судноремонтному заводу, під час яких вдалося вивести з ладу один з російських кораблів, а також підводний човен, продемонстрували, що росіяни не можуть захистити силами протиповітряної оборони навіть стратегічні об'єкти. Адже є очевидним, що судноремонтний завод – це саме той об'єкт, про безпеку якого мають у першу чергу дбати сили протиповітряної оборони. Однак, як це часто буває, коли мова йде про справжній стан Збройних сил Російської Федерації, і тут ми зустрілися із черговим Потьомкінським селищем, із черговою російською народною казкою. Але не варто було б не помічати, що сили протиповітряної оборони у Криму є, і після окупації і анексії Криму вони почали посилюватися. Зокрема, такими унікальними і дорогими комплексами, як «Тріумф». Але тепер, дякуючи зусиллям Військово-морських сил України і Служби безпеки України, цей комплекс також не зможе захищати Чорноморський флот Російської Федерації та інші стратегічні об'єкти окупантів на території Криму і окупованого росіянами півдня України. І з точки зору перспективи повернення Україною контролю над тими територіями, які сьогодні окуповані росіянами, це дуже важливий момент. Ми прекрасно розуміємо, що Крим розглядався президентом Російської Федерації Володимиром Путіним зовсім не якась там сакральна територія, історично пов'язана із амбіціями Російської імперії. Амбіції самого Путіна набагато більш серйозні, ніж окупація якогось там півострова. Крим розглядався Володимиром Путіним насамперед як плацдарм для подальшого наступу на території півдня і сходу України, як важлива частина його стратегії по знищенню української державності. І після так званого великого нападу Володимира Путіна на Україну у лютому минулого року всі переконалися, що вся сакральність Криму пов'язана насамперед із можливістю використовувати півострів як зручний плацдарм для наступу на українські регіони. Таким чином, якщо ми розглядаємо можливість очищення України від російських окупантів і недопущення нових спроб окупації українських земель, Крим має бути демілітаризований. Сама функція Криму як плацдарма має бути знищена ще до того моменту, як контроль над цією територією перейде до України, а російські триколори раз і назавжди будуть запрошені на вихід з окупованої росіянами території. Але як це зробити? Як добитися того, щоб росіяни не тільки не думали наступати з території Криму, але й не знали, як захиститися у самому Криму? Тут є відразу кілька важливих стратегічних задач. Перша з них пов'язана із знищенням протиповітряної оборони Криму, щоб об'єкти Чорноморського флоту Російської Федерації у Криму та російських збройних сил залишалися беззахисними. Варто нагадати, що союзники України не мають нічого проти по
ударах по кримській території. Вони вважають цю територію територією України і впевнені, що Україна сама вирішує, які цілі на своїй власній території їй обирати. Таким чином, якщо засоби протиповітряної оборони буде знищено, ми станемо спостерігати, як один за одним кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, цього флоту ганьби і жорстокості, будуть зникати з мапи Чорного моря. А сама роль Чорноморського флоту як фактора дестабілізації у Чорноморському басейні буде нівельована. І, звичайно ж, можна буде бити і по арсеналах російських окупантів у Криму, змушувати їх переводити арсенали зброї вглиб самої Російської Федерації, що може серйозно ускладнити логістику для російських збройних сил під час подальших бойових дій на сході і півдні України. Поставити під питання плани російського президента Володимира Путіна по окупації нових українських регіонів. Ми маємо усвідомлювати, що такі плани у російського президента є. Другий дуже важливий момент, окрім знищення сил протиповітряної оборони і самого Чорноморського флоту Російської Федерації, це удари по Кримському мосту. Кримський міст і задумувався Володимиром Путіним як важлива частина підвозу живої сили і техніки на територію окупованого Криму. Російські війська мають втратити можливість пересуватися по цьому мосту. Сам об'єкт має бути доведений до стану повної непрацездатності. Ну і, звичайно, це має унеможливити приїзд на територію Криму громадян Російської Федерації. Продемонструвати їм, що вони не мають ніяких легальних прав відвідувати окуповану українську територію по території самої Росії. Це також буде важливим політичним кроком виховання громадян країни-окупанта, які палко підтримують свого президента його намаганні окупувати українські регіони. Згадаємо, як підвищився рейтинг Володимира Путіна після анексії Криму, щоб у нас не було жодних ілюзій щодо справжніх настроїв у російському суспільстві, щодо щирого бажання росіян бачити українські землі окупованими Росією. Ну і ще важлива стратегічна мета – це перервати Кримський коридор. Тобто той маршрут, який був створений російськими окупантами, вже після того, як почався так званий великий наступ російських агресорів на українську землю. Коридор від Ростова до Крима через окуповані Маріуполь і Бердянськ. Знищення цього коридору таким чином також знищить і російську воєнну логістику. Отже, протиповітряна оборона у самому Криму і смерть Чорноморського флоту, знищення Кримського мосту і перервання Кримського коридору. І росіяни змушені будуть визнати, що сподіватися на якусь успішну логістику і на якусь успішну війну на виснаження України їм вже не доведеться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buy Me a Coffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемога і миру вам. Хай щастить!